Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене, маленького, за руку, і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я й послухав, і учився, і вивчився. А ти збрехала, які з нас люди, та дарма, ми не лукавили з тобою. Ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, не лукавий. Ходімо дальше, дальше слава. А слава – заповідь моя. Все повнованіє моє, на тебе мій пресвітлий раю. Милосердія твоє, все повнованіє моє, на тебе, мати, возлагаю. Святая сила всіх святих, пренепорочна я благая. Молюсь, плачу і ридаю. Возри, пречиста я на їх, отих окрадених, сліпих невольників. Подай їм силу, твоєго мученика сина, щоб хрест кайдани донесли до самого, самого краю, достойно п'ятая, благаю. Царице неба і землі, вон ми їх стону і пошли, благий конець, о все благає. А я незлобний воспою, як процвітуть убогі села, псалмом і тихим, і веселим, святую доленьку твою.